Новини культури на 9 каналі звикли чекати свого часу, адже впевнені та спокійні сусіди за інформаційним простором не забудуть дати нам слово. З вами Яна Фокс, усім привіт! 21 вересня армія фанатів фентезі відзначила грандіозний ювілей. Книзі Толкіена «Хобіт» або «Туди і назад» виповнилося 75 років. А на 22 вересня сам письменник призначив день народження одразу двох персонажів – Фродо і Більбо Баггінсів. Вдячний за всесвітню славу режисер і продюсер Пітер Джексон зробив усім подарунок. У мережі з'явився остаточний трейлер першої частини трилогії «Хобіта». До цього ми вже бачили кілька версій, та в одну прекрасну мить стало ясно, що матеріалу назбиралось аж на три частини. Тоді Джексон допрацював трейлер і додав до нього кілька мальовничих сцен. У наш прокат картина «Хобіт. Нежданна мандрівка» вийде у середині грудня. Ми продовжуємо досліджувати історію стосунків музикантів і супермоделей. І нарешті маємо справу зі справжнім романом. У 1992 році Guns N' Roses випустили тепер уже знамените відео на пісню «November Rain». Лідер групи Аксель Роуз і модель Стефані Сеймур дійсно зустрічалися і навіть були заручені, але так і не побралися. У кліпі навпаки, у центрі уваги весілля, хоча одразу ясно, що героям не бути разом. Дівчина трагічно загинула, але весільна сукня, в якій знімали Стефані Сеймур, і досі збуджує сучасних наречених. Лауреатами 21-го відкритого кінофестивалю «Україна, СНД, Латвія, Литви та Естонії» «Кіношок-2012» стали дві українські стрічки. Не знаю, як і сказати, лише дві або цілих дві. Для великої країни це мало, а отже сподіватися будемо на якість. Фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», що його Україна висунула на Оскар в Анапі, отримав спеціальний диплом журі та приз гільдії кінознавців і кінокритиків «Слон». А в конкурсі короткометражних фільмів «Межа шоку» головний приз вручили картині Мирослава Слабошпицького «Ядерні відходи» – 24 хвилини про життя у Чорнобилі. Художник має бути голодним. Цей вислів натякає на те, що ситий організм втрачає гостроту сприйняття і навряд чи здатен на мистецькі подвиги. А от знаменитий байкар Крилов був проти голодної творчості, про що і заявив голосом своєї героїні. В розум це ж кому спаде, щоб співати як голодна. Ми, як завжди, триваємо нейтралітет, але про всяк випадок завели собі смачного партнера. Чому саме культурне меню обрало піцу бар «Слайд»? Дивіться далі. La esquinita de mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida, ahora que todo era perfecto. Y algo más que eso, me sorbiste el seso y me desciende el peso de este cuerpecito mío, que
que se ha convertido en río de este cuerpecito mío, que se ha convertido en río. Зупинися мить, бо ти прекрасна. Саме у цих стінах час завмирає, немов на картинці, а божевільний ритм життя ховається далеко поза кадром. Невимушено та спокусливо піцерія «Слайд» дає нагоду насолодитися спілкуванням і по-справжньому смачною піцею. «Слайд» «Останові мгновення – насладіть». Ось такий, в общем-то, як би незамисловатий слоган, а от, ну, примерно передає той дух, який ми хочемо тут бачити. Змінювався час, а з ним і наш заклад. Перелік страв розширювався, а самі вони смачнішали. До італійської кухні приєднались усім звичні та вподобані українські смаколики. Цінителі східних мотивів не нарадіються кальяній карті. Додамо трохи приємної музики, оновленого інтер'єру і атмосфера бажаного затишку готова. Півгода назад ми зробили реконструкцію, тобто радикально поміняли інтер'єр. Поменяли обслуживание, то есть раньше у нас было, скажем так, формат а-ля Челентано, сейчас у нас уже ресторанное обслуживание, соответственно, расширили меню как бара, так и кухни, ввели много блюд, помимо пиццы, то есть горячие блюда. Пока, в общем-то, как бы народ привлекаем акциями. Піцерія «Слайд» на Московській 15 пропонує оцінити і новий фірмовий бізнес-ланч. Це меню складають більше 10 різноманітних страв. Бізнес-ланч ми запустили буквально от перша неділя. Як показує, в общем-то, практика, людям нравится. Цены, в общем-то, достаточно демократичные у нас по городу, то есть 39 гривен – это 2 блюда и 49 гривен – это 3 блюда. Постарались сделать, то есть, бизнес-ланчи максимально простыми, но вкусными, то есть блюда, которые понятны для людей, то есть без каких-то особых изысков, но все вкусно. А секрет смаку, як з'ясувалося, не тільки у досконалій технології приготування та у старовинних італійських рецептах. Головне – краплинка творчості та гарний настрій, який разом із стравою обов'язково має передатися клієнтові. Тут немного должно бути творчість, треба немножко фантазії, задумок каких-то. Очень даже професія интересна і унікальна. Блюда готовяться завжди по технології, але завжди, коли ти готовиш, коли повар готовить, працює, вона вкладає душу. От і все. Найбільше аншлаг у вечірній час – на барі. Тут уже діють інші цінові закони. Проте не менш приємні. Не обійшлося і без сюрпризів. Зараз у нас акція 1 плюс 1. Заказуєш один коктейль, второй такий же в подарок. Ще у нас є акція на текілу Sunrise. На текілу. Там тільки 2 плюс 1. Вражає та захоплює ці плани на майбутнє, якими залюбки поділилося із нами керівництво «Слайду». Кожен владелець, я думаю, чого би то ні було, навіть, я думаю, там, скажімо, там, варюк шаурми, він хоче мати їх не один, а два, три, десять. Точно так же, в общем-то, как бы, не, ну, может, я буду банальний, но я, в общем-то, в этом плане абсолютно не отличаюсь. Да, я хочу, как бы, постараться развить это все, как бы, в сеть. Піцерія «Слайд» запрошує усіх, кому небайдужий душевний комфорт та справжня італійська піца. Вулиця Московська, 15. Зупинимо мить разом. Надійшов час подяк вам за увагу, салону «Імпреса» за вміння дарувати красу, а піцерії «Слайд» ви щойно бачили за що. Смакуйте життя і побачимось!